Він попросив не показувати обличчя, бо досі не розповів власній матері, що у лікарні. Це історія захисника Руслана. Бо ми одна. Вона стареньке на пенсії. Не хочу її турбувати. Також не розповів Руслан і про те, що з ним сталося на фронті. Ефтідрон, вони сутки по нас працювали. Ми відстрілювалися, прилетів, зробив скет і мене привалило стіною. Ноги до ванни. Всі ноги зразу кістка вилізла. Воно почало сильна кровотеча. Побратимів я догукатися не міг. Під атаку ворожого дрона Руслан потрапив на Донеччині. Коли його затисло стіною, каже, найбільше боявся опинитися у полоні. Та найгіршого сценарію ділиться не сталося. За ним прийшли наші. Прийшла допомога побратими. Вони допомогли мені визволити ноги. Накласти краще турнікети, бо я не міг сам підібратися. Уже після прямо на лінії фронту військові медики ампутували захиснику обидві ноги. Далі бійця доправили до Дніпра в одну із місцевих лікарень. Тут Руслану зробили 6 операцій, перелили 5 літрів крові, розповідають у закладі. Гемоглобін був вкрай низький, і наші лікарі-реаніматологи боролися за його життя, переливали кров і робили етапні операції, щоб сформувати кінцівки так, щоб на них було можливо поставити протези. Медики додають, далі на Руслана чекає найскладніший етап – відновлення, протезування та повернення до мирного життя. Та захисник каже, усе витримає і почне займатися господарством, буде вирощувати малину. А окрім цього, має ще одну мрію. Повернутися, подай на протезах, але нічого. Купити букет для мами, дарувати, подякувати. Аймінар Наутиля, Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».